Слідство з резонансного вбивства валютника в селі Годилові триває. Правоохоронцям уже вдалося ідентифікувати одного з нападників. Про гучні справи та криміногенну ситуацію на Буковині розповіли працівники Чернівецької поліції. З початку року поліціянти Буковини зареєстрували понад 3600 заяв та звернень. З них 600, за словами експертів, уже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також слідство триває з 200 кримінальних правопорушень, які відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких злочинів. Щодо вбивства підприємства у селі Годилові, то поліція встановила особу одного з нападників, який помер на місці пригоди. Він є уродженцем Житомирської області, мешканцем Києва. Інші співучасники на сьогоднішній день встановлюються. Нагадаємо, у грудні минулого року декілька невідомих скоїли розбійний напад на валютника. У результаті перестрілки загинуло двоє людей, один із нападників та домовласник. На брифінгу правоохоронці повідомили і про справу з підробки виборчих документів. За заявою громадянина Серафінчана Валерія Лазаревича, а також представників виборчого комітету, кримінальне провадження знаходиться зараз на розслідуванні. Дійсно є таке провадження. Також правоохоронці розповіли і про роботу підрозділу, який займається викриттям випадків нелегальної міграції, правопорушень у сфері суспільної моралі та протидії торгівлі людьми. Що ж до останнього, то завдяки чинному кримінально-процесуальному кодексу, завдяки чинному законодавству ці правопорушення документуються як на території України, так і на території інших держав. У грудні минулого року вступили в силу зміни до кримінально-процесуального кодексу України, згідно з якими незаконне переправлення осіб через державний кордон розслідуватиме ще й поліція. Після цих змін в поліції встановили, що оперативне супроводження кримінальних проваджень по цій лінії буде здійснювати саме наш відділ. Тому це, знову ж таки, один з напрямків нашої діяльності. За словами експертів, на плечі цього підрозділу додатково лягає ще й боротьба з незаконною легалізацією іноземців на території України. Нашим відділом супроводжується кримінальне провадження одне, в якому розслідується більше 20 фактів надання громадянам Республіки Молдова громадянство України. Це перший брифінг буковинських поліцейських у 2016 році. Вони пообіцяли, що зустрічі з журналістами стануть систематичними. Наталія Гатеш, Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь.